Всім доброго дня. Зараз виїхали з друзями походити по польському лісу. Подивитися, які тут є крові види. Ну, можете самі бачити тут. Ну, тут дійсно красиво. Немає ніякого ні сміття, ні пляшок, ні скла, нічого такого. Навіть немає місць, де розводили вогнище. Зараз дійду до місця, покажу вам ще одне красиве місце. Ще один красивий краєвид. Вау. Тут дійсно красиво. Дійсно, поляки слідкують за своїм лісом, за своїми насадженнями. Дивіться, якась башта вдалечині. Зараз спустимося до неї ближче, побачимо. Спускаємося ближче до башти. Зараз зафільмую, щоб вам було видно. Подивимося, що то за башта така. Ну, вона дійсно красива. Цікава башта. Подивіться, які краєвиди в Польщі. Це, можна сказати, покинута каменновидобувна шахта давнішня. Ну, спускаємося нижче до башти. Цікаво, що це за башта. Ну, видно на вигляд, вона стара. Стара по вигляду. Зараз покажу вам, де ми добували каміння. Зараз, що це вийде. О, отак от. А це тут ви добували каміння. Це таке місце. Дійсно красиво, свіже повітря. От як ви можете самі спостерігати, ну дивіться, немає жодного папірця, жодної обгортки, жодного пакування, жодної пляшки, зовсім ніякого сміття. Тільки сама природа. То дійсно красиво. Тож коли чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять. А це дійсно тут працює це правило. Тут дуже гарно, красиво, цікаво. Зокрасу там, де ви добували каміння, тобто камінно-видобувну містину, одним словом. Ось можете спостерігати, як тут, яке міцне каміння. О, дивіться, оце така краса по-польськи, тобто в Польщі. Тут багато польків приїжджає, відміняється, ой, бляки, приїжджають відпочити. Побути наодинці з природою, ну, тобто відпочити від буденних клоптів, які є. Оце отак от, от таке от камінно-видобувне місце, можна сказати, така от каса.
з іншого боку, з іншої сторони, показати вам, наскільки високо, тобто наскільки глибоко тут каміння. Ось дивіться. Така ось доріжка. І такої висоти от кар'єр кам'яний. От дивіться, як на горі, як високо ростуть дерева. Берізки, сосни. Тут дуже, дуже такий насичений запах хвої. Це, можна сказати, це не те, що ми купляємо ялинки до Нового року. Тут, ну, дійсно чисте, свіже, чисте, екологічно чисте повітря. Отримуєш насолоду від прогулянки тут і відпочиваєш від всіляких клопотів. От дивіться, які красоти. Оце от таке от кам'яновидобувне місце. Дякую, що підписалися на мій канал. Ставте лайки, пишіть коментарі, що вам ще буде цікаво дізнатися про Польщу. Ну, а я буду подорожувати далі, знімати для вас відео, маленькі ролики по ваших проханнях. Ну, якось так. Всім пока.